Великі проекти запускаються з маленьких віталень. І наша винахідливість допомогла нам знайти нові способи співпраці. Знання, якими ми ділимося одне з одним, завжди були основою нашого успіху, але їми важче скористатися, коли ми окремо. Коли ми використовуємо інформацію та досвід, ми маємо змогу досягати більшого. Представляємо Microsoft Viva. Новий досвід для співробітників на основі Microsoft 365, який працює з Microsoft Teams. Завдяки Viva Tapex штучний інтелект надає вам доступ до колективних знань вашої компанії та програм, якими використуєтеся щодня. З'єднує вас із необхідними знаннями саме тоді, коли вони вам потрібні. Тож ви можете розвивати ідеї один одного швидше, знаходити рішення та залишатися на зв'язку як команда. Знання потужні, але пов'язані знання є революційними. Microsoft Viva.